Суттєво оновлювати монетно-банкнотний ряд в Україні взялися ще торік. Вперше у 2020 році з'явилася нова банкнота номіналом 1000 гривень, а також вилучили дріб'язок – 1, 2 та 5 копійок. Вже цьогоріч з'явилися нові монети – 1, 2, 5 та 10 гривень. Тож ми дізналися, чи зручно мукачівцям користуватися такими грошима. Думки мукачівців розділилися. Декотрі надають перевагу паперовим купюрам, іншим монетам. Мешканці вже змогли оцінити переваги і недоліки та визначитися, чому все ж таки надають перевагу. Монетами. Чому? Тому що вони чистіші, нема таких подертих і менше місця займають. Буває, що навіть забуваю, що в мене є, там, наприклад, 5 гривень або 10 копійками. Не дуже, незвично. Паперовими однозначно. Чому? Монетні гроші взагалі я не знаю, не осознаю. Намного менші стали і набагато незручні. Думаю, паперовим. Чому? Ну, не тіряються. Більш як лист він кладеш, а карман. А от мелкі, вони тіряються. Паперовим. А чому? Вони не дуже неудобні. Копійки. Їх потратити можна. В кармані вони недобре, в кошелькові теж рвуть кошельки. Ну, і вони взагалі неудобні. В Нацбанку підкреслюють, купюри змінюють на монети виключно для зручності громадян. Але тим не менше точиться протиріччя, чи зручніше це людям, чи навпаки доставляє дискомфорт. Декотрі мешканці просять касирів у супермаркетах змінити решту копійками на паперові купюри. Я прошу, бо вони дуже заміняють, не дуже хочуть замінити. Нововведення мукачівці не сприйняли і переважно віддають перевагу купюрам. Попри це будуть вчитися пристосовуватися до нових грошей.